Черговий протест відбувся і під стінами ОДА в Ужгороді. Цього разу мітингують афганці. Кілька сотень учасників війни у Афганістані прийшли відстояти своє право на пільги. Возраст любого афганця вже перевалив за 50 років. Як правило, це вже люди, називають похилого віку, тому нуждаються в нормальному медицинському забезпеченні, лікарствами. Зараз, к сожалению, всі ці лікарства все за гроші. Палат не вистачає для больничних коек, не вистачає для ветеранів Афганістану. Акція, кажуть, мирна, попереджувальна. Перш за все відстоюють пільги на сплату комунальних послуг. Адже з кожним кварталом ціни зростають, а от ставка пільги знижується. Кожного місяця ми бачимо, як Кабінет міністрів своїми постановами зменшує нам кількість кубометрів газу на опалення будинку, кількість кіловат-годин на освітлення будинку. Дійшли до того, що з першого числа вони хочуть відмінити усі пільгові перевезення, пільгову категорію і це все спустити на місцеві органи влади. В руках мітингувальники тримають прапори із символікою спілки ветеранів Афганістану. Багато активістів одягнуті в камуфляж. Із журналістами діляться пережитим під час бойових дій. Ми були солдати єдиного держави. Жителі, громадяни єдиної держави виконували наказ, всі юнаки йшли служити до лав армії. Це, що у нас, на жаль, відбувається в державі зараз, це те ж саме дзеркало. І, на жаль, ми отримуємо поранених в душі, поранених фізично. Ті, що втратили здоров'я, тому що будь-яка війна, будь-який конфлікт, він негативно впливає на психіку будь-якої людини. Конкретні вимоги сформували у відповідне звернення, яке передали головам облради та адміністрації, аби ті від імені області направили до Кабміну. Що хоче зробити уряд? Не хватає грошей в бюджеті. Скажіть чесно, не хватає грошей в бюджеті. Перекласти це на районні бюджети чи обласні бюджети, давати готівкою. А звідки взяти у районних і обласних бюджетах гроші, якщо грошова маса скорочується? Я всі ці вимоги, частину ми вже направили, остальну частину доробляють служби. Звернення пообіцяли направити після доопрацювання. Варто додати, побідні акції протесту пройшли цього дня і по всій Україні, в тому числі і в столиці під Кабміном. Як зазначили афганці, мета акції не тільки покращення пільг для ветеранів Афганістану, але й покращення життя в Україні в цілому.